Доброго ранку всім, хто щойно приєднався до нашого з вами ефіру. А урок я хочу почати із виправлення прикрих помилок, які було допущено мною на уроці математики, діти. Дуже важко працювати, коли оченят ваших немає. Я впевнена, що ви цих помилок не припустилися. Але ж, дивіться, ми ділили з вами 69 на 3. Я випадково 69 розклала на розрядні доданки на 60. І 3, а треба було на 69, і тоді цю суму треба було поділити на 3. 60 на 3 ділимо дорівнює 20, 9 ділимо на 3 дорівнює 3, у сумі 23 дає нам 23. І друга помилочка, а поділити на 4, якщо а дорівнює 48 і а дорівнює 480. 48 ми з вами ділимо на 4. 40 поділити на 4 буде 10. 8 поділити на 4 дорівнює 2. В сумі 10 і 2 дають нам 12. І там, де я вже виправлялася, але ж зверніть ще раз увагу, 480 поділити на 4 дорівнює 120. Ну, а далі переходимо з вами до уроку літературного читання. Проводимо урок позакласного читання. У кожного є своя співуча пір'їнка. Пройдіть зараз крізь лабіринт, і ви дізнаєтеся твори якого автора ми читатимемо з вами сьогодні на уроці. Давайте разом. Василь Сухомлинський. Василь Сухомлинський. Він був середнього зросту, худорлявий, каштанове волосся відкривало високе чоло. Але головними на його обличчі були очі, карі, променисті та лагідні, замріяні та вимогливі, запитальні то усміхнені, то жартівливі. Усе своє життя, 17 років, Василь Олександрович працював у школі. Учитель за покликанням душі. Він учив маленьких і великих школярів грамоти, математики, літератури, історії. Але більш за все він хотів навчити дітей думати, відчувати, радіти і сумувати не лише своїм власними радощами і печалями, а татовими і маминими, дідусевими і бабусиними, братовими і товаришевими, зайчиками і синичками, верби і тополі, місяці і вітру, всієї нашої землі. Для цього учитель сам писав казки і розповідав їх дітям, їхнім батькам, учителям. Для молодших школярів Василь Олександрович написав понад 1500 творів, які вивчаються не лише в Україні, а й далеко за її межами. Вибачте. Технічні неполадки в нас. Ось твори, які написав Василь Олександрович Сухомлинський. Серце його завжди належало дітям. Пригадайте, будь ласка, діти, які твори Василя Олександровича Сухомлинського ми з вами читали на попередньому уроці позакласного читання? Так, це твір «Відломлена гілка», «Все в лісі співає» і «Покинуте кошеня». Аналізуючи ці твори, ми з вами вчилися думати про наслідки своїх вчинків, бути добрими до природи, прислухатися і придивлятися, слухати і чути. А сьогодні ми продовжимо з вами роботу над творами Василя Сухомлинського. Тема сьогоднішнього уроку – кожного своя співуча пір'їнка. Ми прийшли у світ, щоб жити. Всі на просторі зімнім.
щоб сміятись і радіти у довкіллі чарівнім. Це життя, це справжня казка, л'ється музика і сміх. Ти ж запам'ятай, будь ласка, неповторний серед всіх. Дійсно, є дуже багато людей на планеті, але саме таких, як ти, як кожен із вас, немає ніде. Навіть зовні схожі близнята, але в кожного з них своє життя, свої погляди, свій характер, свої здібності. Хтось малює, хтось співає, хтось танцює, а хтось має гарні успіхи у спорті. Але людина інколи не цінує свою унікальність, знає свої здібності, але не розвиває їх, а інколи й не знає. Саме на такі роздуми наштовхує нас твір Василя Сухомлинського під назвою «Співуча пір'їнка». Я зараз буду читати, ви можете слідкувати за мною по тексту, діти. Прочитаю твір. Є на світі дивовижний птах, стрепет. Він співає. Чим? Як ви думаєте, діти? Він співає крилом. Має він у своєму крилі особливу співучу пір'їнку. Летить стрепет, і коли захочеться йому співати, то розправляє він крила так, що співуча пір'їнка висувається і настроюється на спів. Лунає тонкий свист, схожий він на звучання найтоншої струни, коли по ній водити смичком, і на пісню вітру в тонкій стеблині очерету. Та ось трапилося лихо. Загубив стрепет співучу пір'їнку. Випала вона і упала на землю. Захотілося стрепетові поспівати, а співучої пір'їнки немає. Маленький Сергійко знайшов на землі співучу пір'їнку стрепета, підняв її, побіг, і пір'їнка заспівала. Почув стрепет спів своєї пір'їнки, прилетів до хлопчика і просить: «Хлопчику, віддай мою співучу пір'їнку, не можу жити без пісні». Повернув Сергійко стрепетові співучу пір'їнку. Багато років прожив на світі чоловік, що виріс з маленького Сергійка. Часто він згадував стрепета, думав, у кожної людини є своя співуча пір'їнка. Нещасний той, у кого такої пір'їнки немає. Так, а зараз давайте прочитаємо з вами слова буксиром за мною. Я читаю, ви повторюєте. Птах. Струна. Сергійко. Дивовижний. Настроюється. Дай. Побіг. Стрепет. Маленький. Захотілося. Прочитайте, діти, найкоротше слово. Найкоротше слово – дай. Найдовше слово – настроюється. Доберіть до слова «дивовижний» синоніми, слова близькі за значенням. Так, це слова «чудовий», «прекрасний», «пригарний», «чарівний». А зараз давайте пограємо у гру «дощик, злива». Спочатку будемо читати слова повільно, так, як дощик накрапає. Потім швидше, ніби дощик розійшовся, а потім зовсім швидким темпом, коли піде злива. І так читаємо слова повторно повільно. Птах, струна, Сергійко, дивовижний, настроюється, дай, побіг, стрепет, маленький, захотілося. Дощик пришвидшується. Птах, струна, Сергійко, дивовижний, настроюється, дай, побіг, стрепет, маленький, захотілося. І злива, дуже швидко. Птах, струна, Сергійко, дивовижний, настроюється, дай, побіг, стрепет, маленький, захотілося. Так, молодці. А зараз давайте до слова «маленький» доберемо антонім, протилежне за значенням слова. Маленький – значить великий, або ще кажуть здоровий, так? Добре.
про яку пташку, діти, ішлося у казці? Чи чули ви колись про такого дивовижного птаха? Мабуть, ні, так. Давайте звернемося з вами тоді до довідничка. Ось він наш птах. І зветься цей птах Стрепет. Стрепет або хохітва належить до родини дрохв. Це великий птах довжиною до 45 см, тобто завбільшки з курку. Маса тіла може досягати до 1 кілограма. Мешканець просторого степу має сильні довгі ноги з короткими кігтями, щоб краще було ходити та бігати серед високих трав. Коричнево-сіре забарвлення допомагає ховатися йому від ворогів. Птах мовчазний, адже чарівним своїм співом цій пташці не поталанило. Зірка видає неголосне пуль-пуль-пуль. Коротко з перервами тріщить тррр під час тукування самець. Та стрепет теж по-своєму співає. Птах швидко, з частим помахом крил, літає. І саме у польоті самець крилами створює своєрідний мелодійний свист. Це зникаючий вид птахів, і його занесено до Червоної книги України. Чим, діти, співає стрепет? Стрепет співає крильми. А як? Давайте послухаємо. Ніколи не скажеш, да, що так можуть співати крила. Стрепет співає крильми. Що загубив стрепет? Стрепет загубив співучу пір'їнку. Хто знайшов співучу пір'їнку? Співучу пір'їнку стрепета знайшов хлопчик Сергійко. Про що думав чоловік, коли згадував стрепета? У кожної людини є своя співуча пір'їнка. Яка головна думка твору, діти? Подумайте. Кожна людина неповторна і в кожної є свій талант. Скажіть, цей твір є оповіданням чи казкою? Чому ви так гадаєте? Так, цей твір є казкою. В цьому творі присутні такі казкові події, як те, що птах говорить людською мовою. Він здатен думати як людина, тому безумовно цей твір – це казка. А чого навчає нас ця казка? Знайти у собі певні здібності, розвивати їх упродовж усього життя. Головне – ці здібності не розгубити. А давайте подумаємо, чи дійсно у кожної людини є співуча пір'їнка? Так, кожна людина має талант. Має свої здібності. Але, діти, науковці довели, що талант – це ще не все. На талант припадає всього 10%, а решта – 90% – припадають на працю у поті чола, на натхнення та на інше. Тож, давайте зараз з вами подумаємо, якими словами можна охарактеризувати головного героя казки. І складемо своєрідну таку павутинку. Яким був хлопчик? Хлопчик був веселий, добрий, щедрий, милосердний. Він любив природу, був чуйний і лагідний. Так. Ну, а зараз
Підніміться, будь ласка, із-за парт і давайте трошечки дамо своїм очам відпочинок. Покліпали очима. Покліпали. Розкрили очі, подивилися вліво, вправо, вліво, вправо, вверх, вниз, вверх, вниз. Потяглись трошки. Опустили ручки вниз. Стряхнули втому. Молодці. Сідаємо, дітки, і продовжуємо з вами роботу далі. Давайте проаналізуємо той твір, який я зараз вам прочитала. Чому стрепет – дивовижний птах? Ну, я думаю, тому, що він не схожий був на інших птахів. Він навіть не мав голосу, але співав. Як стрепет співає? Він вміє співати крильми, він вміє співати своїм пір'ям. Прочитайте, з чим автор порівнює його спів. Лунає тонкий свист, схожий він і на звучання найтоншої струни, коли по ній водити смичком, і на пісню вітру в тонкій стеблині очерету. Як стрепет знайшов пір'їнку? Прочитайте. Маленький Сергійко знайшов на землі співучу пір'їнку стрепета. Підняв її, побіг, і пір'їнка заспівала. Почув стрепет спів своєї пір'їнки, прилетів до хлопчика і просить. Так. Прочитайте, про що птах просив Сергійка. Хлопчику, віддай мою співучу пір'їнку. Я не можу жити без пісні. Який висновок для себе зробив уже дорослий чоловік? Доведіть свої слова або свою думку словами із твору. Часто він згадував стрепета, думав, у кожної людини є своя співуча пір'їнка. Нещасливий той, у кого такої пір'їнки немає. А як ви, діти, зрозуміли ці слова? Кожен має свій талант, кожен має свої здібності. Так, ну а зараз пограємо з вами в гру «Розвідники». Порахуйте, будь ласка. Скільки разів у творі автор вжив слово «Сергійко»? Скільки разів він вжив слово «стрепет»? Так. Рахуємо. Готово. Так. І так. Слово «Сергійко» зустрілося 3 рази, слово «стрепет» зустрілося 8 разів. Знайдіть, які спільнокореневі слова автор вжив у тексті до слова «спів». Так, давайте згадаємо. Це були слова «співає», «співуча», «поспівати» і «заспівала». І з коренем «спів». Прочитайте речення, які складаються із 4 слів. Та ось трапилося лихо, загубив стрепет співучу пір'їнку. Знайдіть найкоротше речення. Він співає. Це найкоротше речення. А зараз, діти, ми ознайомимося з вами іще із одним твором Василя Сухомлинського. В нього всі твори повчальні. Вони дають поради людям, закликають до того, щоб всі були добрими, розумними, чуйними, чесними, працьовитими і спостережливими. І тоді життя буде цікавим і щасливим.
Тож послухайте, будь ласка, його оповідання під назвою «Важлива звістка». Перед вами текст, ви можете також його читати. На північному березі Ставка стоїть маленька хатинка. В ній живе стара бабуся. А на південному – великий просторий будинок. І в ньому живе бабусин онук Сашко. Він уже ходить до школи. Влітку Сашко рідко приходив до бабусі в гості, бо ставок великий. Треба його обійти, а обходити – далеченько. Взимку проходив щодня, бо льоду приходив по льоду, йому було дуже близько. Бабуся сиділа біля вікна і ждала онука. Він приходив надвечір і щебетав їй свої пригоди й відкриття. Настала весна. Повіяв з півдня теплий вітер, пригріло сонечко. Уранці на ставку був лід, а вже опівдні стояла вода. Сидить біля вікна бабуся і журиться. Не прийде Сашко. Аж до вечора сиділа бабуся. А ввечері бачить, біжить берегом хлопчик. Впізнала бабуся онука, зраділа, вибігла назустріч. Бабусю радісно защебетав Сашко. Дивіться, льоду вже немає. Я прийшов сказати вам, що вже немає льоду. Весна настала. Скажіть, будь ласка, діти, яка пір'їнка? Який талант у цього хлопчика, як ви думаєте? Так, безумовно, це доброта, це чуйність, це повага до старших, це розуміння чужих потреб. Це також великий талант, якого багатьом людям у сучасному світі нашому так сильно не вистачає. І цей талант, і доброту, і чуйність, і повагу до старших, і розуміння чужих потреб потрібно розвивати в собі щоденно. Ми з вами зараз, діти, опрацювали твори Василя Олександровича Сухомлинського. У кожного своя пір'їнка, важлива звістка. Вони, ці твори, підтверджують думку, що людина у світі єдина і неповторна. Кожна людина особлива. Тож хочеться мені завершити урок словами Василя Сухомлинського такими: у кожної людини своя співуча пір'їнка. Нещасливий той, у кого такої пір'їнки немає. Кожному з нас потрібно шукати в собі свою співучу пір'їнку, свій талант, свої здібності. Для того шукати, щоб не зникнути безвісти порошинкою, а залишити по собі слід вічний. Ці слова також належать перу уже відомого нам автора Василя Олександровича Сухомлинського. Діти, у Василя Олександровича дуже багато творів для дітей, творів повчальних, творів різноманітних за жанрами, за змістом. Я думаю, що буде цікаво вам вдома ознайомитися з деякими з них і з тих, що ми сьогодні на уроці з вами і не розглядали. То я пропоную вам вдома знайти оповідання Василя Сухомлинського «Як Федько відчув у собі людину». Відшукати його можна в інтернет-джерелах, відшукати можна в домашній бібліотеці, так, прочитати цей твір і подумати, давши відповідь на питання, коли вдалося Федькові відчути в собі людину? І що для вас означає вислів «відчути себе людиною»? Хто така людина для вас? На цьому наш урок закінчено. На все добре!